Хочу подякувати особисто ректору Володимиру Олександровичу. Так як він вже раніше сказав, я є випускником даного вже політехніки. Я випускався ще був Полтавський національний технічний університет. І хочу сказати одне, я по життю завжди сам всім говорив і буду говорити. Я горджусь тим, що я навчався тут і завжди це є правило в Полтаві і в Полтавській області. Те, що випускники Полтавського національного технічного університету, а також політехніки, це є найкращі випускники.